минулому плавбасейн, а вже незабаром мультифункціональний сімейний спортивний центр. Ремонт триває як всередині будівлі, так і ззовні. Підрядники міняють вікна та утеплюють фасад. Найбільший на Донеччині та перший олімпійського масштабу. Так говорять про комплекс чиновники. Нові комунікації, сучасні системи опалення і кондиціонування – усе для комфорту відвідувачів. По басейну виконані роботи приблизно на 65%. Виконані основні демонтажні роботи. Ведуться роботи по благоустрою чаші основним. Замовлено вже обладнання водопідготовки, насосне та фільтрувальне обладнання. Ще в закладі працюватиме дитячий басейн, тренажерні зали та спа-центр. Для цього планують звести ще одну будівлю. Заняття проводитимуть за 5 олімпійськими видами спорту, серед яких стрибки у воду, водне поло та синхронне плавання. Займаються і облаштуванням території. Плануємо поставити фонтан, небольшой фонтан, так як у нас рядом є парк, в якому буде 2 великі фонтани. Вартість капітального ремонту – майже 130 мільйонів гривень. Це фінансування з бюджетів міста, області та профільного міністерства. Хідробіт оглянув народний депутат України Вадим Новинський. Чим живе міст, як він розвивається, і в тому числі узнати у руководства міста, чим ще народні депутати можуть допомогти міській владі, муніципальній владі, зробити так, щоб обновлення йшло постійно. Спортивний центр «Нептун» планують відкрити у жовтні. Валентина Чурікова, Володимир Безобляков, телеканал «Донбас».